До 24 лютого на Закарпатті працювали близько 2000 айтівців. А з початку повномасштабної війни сюди евакуювалися 35 тисяч фахівців цієї галузі. Відтак в області 5 квітня створили IT-кластер. До нього вже увійшли 60 компаній та 80 фізичних осіб-підприємців. Ще чимала кількість заявок на вступ нині на розгляді. Однією з найважливіших умов прийняття в кластер є чітка проукраїнська позиція. Були кейси, коли ми відмовляли резидентам, і скажу, за яких причин. В нас є таке бачення, що компанії, котрі вступають в кластер, мають мати чітку позицію щодо війни з рашистами. Якщо компанії не вивели свої активи, якщо вони не закінчили бізнес в Росії, ми маємо можливість надати їм безлімітне право не вступати в кластер. Створення кластеру та заохочення айтівців працювати на Закарпатті в першу чергу сприяє надходженню додаткових коштів до бюджету та стабілізації економіки краю. А його учасникам допомагає релокувати свій бізнес, налагодити ефективний діалог з владою та забезпечує фізичну та кібербезпеку. Аби вступити в IT-кластер, кандидату найперше треба заповнити відповідну заяву. В порядку черги, бо заявок багато, ми отримали більше 100 заявок від компанії і близько 300 від ФОПів. В порядку черги ми опрацьовуємо ці заявки. Після того, як опрацювали, кличемо кожного кандидата в резиденти на зустріч, де розказуємо про велью вступу в кластеру, про всі можливості, про напрямки роботи, котрі ми затвердили на перспективу 5 плюс років. Ось, і після того йде процедура голосування. Кандидатуру кожну розглядає правління і голосує, вступ чи не вступ. Створити подібний кластер в області впродовж останніх років намагались вже неодноразово. Втім, змогли тільки зараз, зокрема, завдяки фахівцям, які опинилися на Закарпатті після початку повномасштабної війни. Найбільше у нас це Ужгород, Мукачів, Хуст, Берего, але можемо сказати, що рівномірно розподілилися підприємства, тобто компанії, ФОПи по всьому Закарпаттю. Тому що для айтішника що головне? Щоб був ноутбук під рукою, столик і хороший інтернет. Мені відомо, з 10-го року десь 5-6 разів було намагання створити кластер. Дуже приємно, що кластер буквально місяць назад запрацював, тому що було досить довго йшла процедура вичитки статутів, тому що кожна компанія обробляла інформацію. І зараз ми можемо офіційно сказати, що на Закарпатті кластер відбувся. І зараз будемо його розвивати. У планах кластеру створити на Закарпатті технологічний централізований хаб. Він допоможе випускникам шкіл вибрати майбутню професію. Ми тут будемо на Закарпатті робити взагалі ноу-хау. Ми вже домовилися про це з УЖНО і нас підтримали. Я думаю, що немає передумов, щоб нам заборонили це зробити. На рівні шкіл впровадити реально глибинну психодіагностику і профорієнтацію. Також співпраця з УЖНО сприятиме навчанню та здобуттю досвіду у сфері IT нового покоління спеціалістів.